Рустам Мурадов, командувач Східним військовим округом, Герой Росії. І його історія могла б стати анекдотом про бездарного генерала, якби не реальність жорстокої війни в Україні. В утилізації російських морпіхів генерал Мурадов – фахівець із великим досвідом. Перший отримав ще під час провального стрибка «Мангуста» на Київ. Далі була Павлівка під Вугледаром. Ще восени вона стала могилою для елітної 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. Мурадов отримав прізвисько «Генерал Смерть». Це один із кадрів наслідків наступу росіян на Вугледар вже в лютому під командуванням того ж генерала Мурадова. Більше сотні одиниць знищеної бронетехніки, тисячі загиблих окупантів. Якраз у ті дні Мурадов отримував підвищення.